Їдемо на позиції до батальйону К2 54-ї бригади. За планом, екіпаж має відпрацювати по ворогу на самохідній артилерійській установці М-109. Дорогою до хлопців розпитали у командира про ситуацію на фронті. В небі можна сказати, що ворога дуже багато, дуже багато. Буває залітає авіація, але працює не точно, не точно. От. А на землі, в той смузі, там де зараз працюю я, мої гармати, яких я пригулюю, там ворог стоїть в обороні. Розвідка доповідає, що в небі знаходяться три ворожі орлани, тому ми не можемо засняти, як вона саме зараз працює, але поки ми спілкуємося з хлопцями, і якщо командир дасть добро, і небо буде чистим від російських орланів, М-109 працюватиме по цілям. Поки гармата не працює, ми дізналися у командира, як швидко екіпажу вдалося освоїти іноземну техніку. Доволі швидко, вона така, ну не сказав би, що складна в використанні. В принципі, все схоже на вітчизняне. Є деякі моменти, ми їх швидко підучили, і там мелоч. Екіпажу гармати доводиться працювати по різним цілям. Час від надходження команди до моменту пострілу займає лічені хвилини. Ми чекаємо команди, скажімо так, коли небо над нами буде чисте, і ми зможемо працювати. Особливо, коли хороша погода, росіяни різними способами намагаються виманювати наш артилерійський вогонь, аби зафіксувати позиції нашої артилерії, щоб потім уразити їх своїми дронами-камікадзе. Може бути таке, що безпілотники літають цілий день? Може, звичайно. Особливо сьогодні ясна погода, краще нас видно, вище вони піднімаються, щоб ми не могли їх візуально спостерігати. За час нашого перебування на позиціях тактична обстановка в небі лише погіршувалась. Тому нам, за вказівкою командира, довелося покинути позиції. Дорогою назад ми розпитали у командира, в яких випадках все-таки гармата стрілятиме, навіть при наявності великої кількості БПЛА. В разі, якщо буде